Ця дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Набережній у Рівному. 71-річний рівнянин Володимир, керуючи автомобілем ГАЗ-2402, не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з мікроавтобусом «Фольксваген», який рухався попереду в попутному напрямку, розповіли в обласному відділі ДАІ. Причини ДТП зараз з'ясовують працівники міліції. За однією з версій, водію «Волги» стало зле, і він не помітив авто, що рухалось попереду. Ця аварія случилась, мені позвонили, вони сказали, отець попав в аварію. У нього плохо стало з серцем, що-то, і давлення у нього поскочило, йому плохо стало, і от таке вийшло. Або він щось ще вроді ударився, що я так зрозумів зі слов сьогодні. І так, може, у нього давлення, так все відбувалося.